Ще надійніша оборона. Україна готова запустити виробництво дефіцитних боєприпасів. Про це заявив президент України Петро Порошенко, відкриваючи виробничу лінію з виготовлення снарядів крупного калібру на заводі «Артем». Наша Олена Стецюк на власні очі бачила, як виготовляють ці набої. Артснаряди калібру 152 мм у серійне виробництво. Нова дільниця із виготовлення боєприпасів крупного калібру для артилерійської установки «Гіацинт» запущена. Президент Петро Порошенко заявив, на виробництво снарядів підуть, зокрема, й державні кошти, конфісковані у попередньої влади. Ми сьогодні готові вже для того, щоб найближчим часом поставити виробництво найдефіцитніших боєприпасів на серійний поток. Впевнений в тому, що на сьогоднішній день це потужний внесок в нашу перемогу, яка точно буде. Раніше таких боєприпасів Україна не виробляла, але потреба в них зросла, пояснюють в «Укроборонпромі». Займатиметься цим державне підприємство. Скільки вироблятимуть – таємниця. Очільник компанії каже, в змозі виготовити 18 тисяч снарядів на рік. І це не межа. Наш вопрос – забезпечити нужну дальність використання. А стратегія використання – це не наш вопрос. Про дальність. Якщо ви знаходитесь на Хрещатику, куди вона може дістати? В будь-яку точку Києва. Задля виробництва нових боєприпасів придбали сучасні верстати в Південній Кореї та Туреччині. Аналогів в країнах СНД немає. Дмитро працює якраз на такому. Показує, отримує креслення та заготовки. У нас є заготовка, ось сюди вона, а знизу вже готова деталь з нарізаною різьбою. На даному етапі ми тільки нарізаємо різьбу. Значить, моя задача в чому заключається? Підібрати інструмент, скоригувати правильну програму, яку дають технологи, і запустити, ввести в безперервний цикл роботи цей станок. Самі боєприпаси вже успішно пройшли випробовування. Поки що їх вироблятимуть лише для внутрішніх потреб. У подальшому – на закордон. У подальших планах перехід до виробництва снарядів калібру 155 мм. Це натівські стандарти. Підприємство вже переоснащує свої потужності та готується до їх серійного виробництва. Нову самохідну арт-установку під натівський снаряд можна буде побачити вже на цьогорічному військовому параді 24 серпня. Олена Стецюк, Максим Кондратенко, Заман, АТР.